Українська влада стала на шлях до диктатури та авторитаризму. Таку заяву зробили в опозиційній платформі «За життя». Президент Зеленський хоче позбавити парламент повноважень та отримати можливість силового тиску на непідконтрольних депутатів. Влада почала політичні переслідування, тиск на незалежні ЗМІ та залякування телеканалів з погрозами позбавлення ліцензій. Йдеться у заяві політичної сили. Партія діятиме в рамках закону та закликає можновладців не вдаватися до політичних провокацій, наголошують в опозиційній платформі «За життя».